Щоб їм таке саме було. Що ми просто мирні люди. І нам рушать дома. І все. Ранок пані Тетяни розпочався з вибухів і вибитих вікон. Російська ракета поцілила поряд з п'ятиповерхівкою, де проживає жінка. Розповідає, нещодавно замінене вікно вщент перетворилося на купу скла. Тут вікно вибилося. Рама, вроді би, ціла сталася, а вікно все вибило. Не було б і балкона, це просто хорошо, що був балкон приоткритий і вибило вікно це в спальню. А так би було б, не знаю що. Спочатку нічого, а потім дуже великий страх. І не розтерянусь, не знаєш, де одежа лежить і де що робити і взагалі. Постраждав і магазин пана Миколи. Яка дірка у нас в потолку, все розвалилось, все обсипалось. Сторож позвонив, що мене завалило повністю цими обламками, я вийти з магазину не можу. Все в диму, все горить. Унаслідок ранкової атаки у Новомосковську постраждало 19 людей, з них 5 дітей. Їхньому життю нічого не загрожує, повідомляють лікарі. Троє дітей госпіталізовано до нашої лікарні в задовільному стані з діагнозом струс головного мозку. Двоє дітей відправлені до обласної клінічної дитячої лікарні з діагнозами черепно-мозгова травма, перелом ніжньої щелепи в дитини в одної і в другої дитини ураження обох очей. Крім п'ятиповерхівок, постраждали адмінбудівлі та заправки, повідомляє міський голова Новомосковська. Необхідна допомога. Комунальні служби працюють на місці, здійснюють допомогу будівельними матеріалами. Зараз перше завдання – забезпечити помешкання для того, щоб там зберегти тепло. Неспокійно і у Кривому Розі. Одна з ворожих ракет поцілила у трамвайні колії через дорогу торговельний центр. Від удару знесло частину фасаду. Добре, що ранок був, що людей немає. Дітей якраз попало в цю сторону, де ось дитячі всякі ігрові. Да. Оце дуже страшно, що щось не працювало ще, що це ранок, а якби день, люди, багато людей. Я сама з чоловіком сюди ходили. Окрім торговельного центру, пошкоджено підприємство, дві школи, стільки ж медичних закладів, магазин, дитсадок і 24 будинки. Стоїмо, а воно ще раз як бахнуло, і отак удом. Туди-сюди. Страшно, сльози на глазах. Господі, ну як всі ж. Поможи. Ранкову атаку буде пам'ятати і пані Ірина. Від вибухів ховалася між двома стінами, говорить жінка. Ой, в перелякі я не знаю, я не пам'ятаю. Ми вийшли в коридор, у нас в коридорі було везде дим. У мене чоловік подумав, що на кришу щось упало. Бо в нас тут не видно було. Железні двері у сусідів, замок, у них такий задвіжний, виламало замок, двері відкрилися. І такого диму було багато. У нас отакі були армірувані окна. У нас були толсті тут окна, особливо з тої сторони. І вони не витримали? Ні, не витримали. Головне – закрити людям вікна. Бо на дворі мінусова температура, каже Олександр Вілкул. В двох лікарнях вибиті вікна, там більше 300 вікон. Також постраждало більше, ніж 200 багатоквартирних і домів, і частного сектору. Росіяни травмували 6 жителів Криворіжжя. Ще одну ракету запустили по району – Лозувацькій громаді. Там 10 осель понівечені, одна зруйнована. В Лозувацькій громаді влучання було в приватний будинок, в результаті чого, на превеликий жаль, загинула жінка 62 роки. І у Криворізькому, і у Новомосковському районах люди оговтуються від ворожих обстрілів. Комунальники латують домівки, а місцева влада підраховує збитки. Антоніна Чайкота, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».